Я хотів би з вами поспілкуватися, перш за все, по організації роботи координаційного штабу, який був створений по розслідуванню цього резонансного злочину, по роботі оперативної слідчої групи, по тим завданням, які ми вчора визначили при проведенні наради в Вишгороді. Я знаю, що є певні серйозні вже показники в цьому напрямку. Ми проводили поквартирний обход, подомовий обход. Опитано, більше тисячі осіб, мешканців селища Демідова. Відтворений рух в напрямку метро Героїв Дніпра до селища Демідова. Потерпіли в то время з 17 до 18 6 автобусів працювало, всі водителі встановлені, всі допрошені. Проведена був весь комплекс всіх технічних, використовувалися всі технічні можливості, які тільки зараз є в качестві інструментів у нас Національної поліції України. І використовує весь масив тих даних, які ми отримали, сьогодні вже на слідчим було прийнято рішення і в порядку статті 208 Кримінального кодексу України був задержан підозрюваний. В настоящее время идут активные следственные действия, работают слідчі, и в то же время продолжаются активные поисковые мероприятия, можно сказать, оперативно-розыскные мероприятия по установлению сюда возможных свидетелей очевидцев. Те, которые могли с ней передвигаться для того, чтобы были у нас дополнительная доказательная база. Я могу сказать от лица Национальной полиции о том, что довольно много призначено, большое количество экспертиз, планируются следственные мероприятия, и работа продолжается. Это только начало, только, можно сказать, первые следственные действия сейчас проводятся непосредственно самим подозреваемым. На данный час проводится действительно перевірка показів нашого основного підозрюваного в тій частині по його причетності. Аналізується вся інформація, яка здобута в ході допитів подвірного обходу водіїв, інших осіб, для того, щоб підтвердити хронологію події, про яку щойно сказав В'ячеслав Васильович, відслідкувати її рух, знаходження в певному місці, доведення мотивів скоєння даного злочину і механізму скоєння даного злочину. Це все буде перепровірено в результаті чи в ході слідчих дій для того, щоб бути впевненим, що ми дійсно встановили особу, яка скоїла цей злочин і доказали його вину в цьому. Нельзя ще утверждати, був ли він один або у нього були якісь помощники, которые принимали участие. Но на данный момент задержан в порядке статьи 208 именно гражданин, который обоснованно подозревается в совершении убийства этой гражданки. Перш за все, хотів би подякувати за ту роботу, яка була серйозно проведена, абсолютно. Я хотів би ще раз попередити. Працюємо 24 години в пункті до кінця, щоб ми розібралися з цією резонансовою справою. Ми бачимо, як це було важко, які були певні проблеми, в той же час я бачу, є вже у нас перспектива, тому я ще допрацюємо повністю до кінця, незважаючи на час, абсолютно.